Юлія Комарницька, керівниця проєкту Emergency Appeal у благодійному фонді Caritas Вінниця. Освіта вища. Захоплюється гірським туризмом та читанням книг. Швидко опановує нові знання та навики. Життєве кредо – все так не буде. Буде тільки краще. Я продовжую би ваше життєве кредо, якщо ви дозволите. Можна більше почути саме про благодійний фонд, про задачі, про цілі. Я впевнений, що вам є що розповісти. Будь ласка, вся увага на вас. Благодійний фонд «Caritas Вінниця» заснований у 23-му році. Це вже як юр-установа створена. До цього 5 років на волонтерських засадах була ініціативна група, яка працювала на вирішення соціальних проблем. Також важливо відзначити, що «Caritas» входить до мережі благодійних фондів по Україні «Caritas». Відповідно, «Caritas Вінниця» працює саме в місті Вінниця для Вінницької області. Місією нашого фонду є це розвиток традицій доброчинної діяльності, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо. Ось також ми маємо таке, знаєте, певне гасло, кредо, що нами рухає. Наша допомога повинна бути ефективною, вона повинна бути доступною, вона повинна бути прозорою, а також партнерство. Це один із елементів нашої діяльності. Наразі «Caritas Вінниця» має проєкт «Міжнародна назва Emergency Appeal 2024». Він реалізується спільно з Міжнародним благодійним фондом «Caritas України». Він направлений на підтримку всіх тих родин, які постраждали внаслідок війни України. Це і родини, які переміщені, це і родини місцевих мешканців, це родини військовослужбовців. Всі тих, хто розуміють, що насправді війна поставила їх в скрутне становище, ми відгукуємося на їхні потреби. Проект реалізується в двох основних напрямках: це кризовий центр і простір дружній до дитини. В кризовому центрі надаються послуги різноманітна правнича допомога, соціальний супровід, кейс-менеджмент, перша психологічна допомога. В цьому проєкті ми пішли трошки далі. Ми надаємо не лише кризові послуги, але ми створили такі певні кола спілкування і взаємопідтримки. Зокрема, маємо терапевтичні кола. Ми маємо кінотеатр для людей літнього віку, де вони спілкуються, обмінюються досвідом. Це нові знайомства, це таке певне безпечне середовище. Ось і простір дружні до дитини. Ми працюємо як з дітками, так і з батьками і дітками. Тобто ми не упускаємо цей момент підвищення компетентності батьків у вихованні здорової дитини, а також дбаємо про дітей. Це як і розвиток, це і корисне дозвілля, це нові знайомства, це соціалізація, це формування безпечного середовища для діток, а також працюємо над освітніми втратами і розривами, тому що ми розуміємо, насправді, часом діти не мають того доступу до освіти, до якісної освіти, яку вони заслуговують. Тому ми працюємо з приводу психологічної підтримки. Є така можливість надіяти, так? Так, у нашому фонді наразі є психолог, який працює з дорослими і який працює з дітками. Психосоціальна допомога і підтримка надається всім, хто до нас звертається, незалежно від віку, національності. Тобто ми готові відгукнутися на потребу людини. Тобто контакти теж в соцмережах, в інтернеті все можна знайти? Звісно, Google Maps, ми є, ми доступні, маємо номер гарячої лінії, працюємо офіс вулиці Лебединського, 34, третій поверх, тому відкриті до звернень.